Одесі 18 година. В ефірі 7 каналу «Новини». В студії працює Галина Виговська. Вітаю вас. Інформацію про мобілізацію населення у зв'язку з воєнним станом спростували у військкоматі. Протягом місяця працюватимуть лише з резервістами першої черги та загонів тероборони. Їх направлятимуть на навчання. Це люди, які служили у визначених військових частинах, зараз знаходяться в запасі, тобто у військовому резерві, і вони будуть проходити навчальні перевірочні збори в своїх військових частинах. І то, що в нас будуть у військах територіальної оборони, будуть проводитися збори. Збори будуть проводитися в місті Одесі, в місті Подільську, терміном на 7 днів. Це звичайні збори, це ніхто їх нікуди не відмобілізовує. Щоб ви зрозуміли, і щоб люди це розуміли. Не йдеться про вихід з зони операції об'єднаних сил. Кількість прикордонних нарядів збільшили, а процедуру перевірки документів та багажу проводять ретельніше. Під час воєнного стану прикордонники працюють у посиленому режимі. Втім, на пункті пропуску Кучурган запевняють, особливого ажіотажу немає. Черга рухається, як зазвичай. Деталі знають наші кореспонденти. Прикордонники Одеської області посилюють режим охорони державного кордону. Кількість нарядів збільшили, а процедуру перевірки документів та багажу зробили жорсткішою. Втім, на пункті пропуску нас запевняють, кількість людей, яких не пропустили, не побільшала. За два дні не пропустили на територію України 5 осіб. Троє з них – громадяни РФ. Причини стандартні. Не змогли обґрунтувати мету поїздки та мали негаразди з документами. На в'їзд в Україну прибув громадянин з паспортним документом Російської Федерації, він плутався, не зміг пояснити свою мету поїздки на територію України, називав спочатку одні дані, потім інші. Це було видно, йому було відмовлено у перетині державного кордону, і вже цієї ночі він спробував незаконним шляхом потрапити на територію України вже в обхід пункту пропуску. Його було затримано і притягнено до відповідальності за незаконний перетин державного кордону. Задля посилення охорони прикордонники збільшили кількість нарядів та стали перевіряти транспортні засоби ретельніше. Країни ризику у нас проходять контроль другої лінії, їх виводять на там стоянку, якщо ви бачили, і до старшого зміни на контроль другої лінії. Співбесіда, мета поїздки, чому, як і куди їдуть. І на підставі цього ми вирішуємо, пропуск чи не пропуск. Втім, люди особливих змін не помітили. Хіба що чекають трохи довше, ніж завжди. По часу це довше, чи звичайно? Або так само? Ну, я думаю, що трохи довше. Поки не бачу, щоб щось змінилось сильно. Крім собака з'явилась, от смотрять. Зазначимо, особливого режиму для пропуску громадян Росії немає. Наталя Костенко, Катерина Банкова, Володимир Ульянов, 7 канал. А відразу після новин продовжить наш ефір ток-шоу «Прожектор». І мій колега Євгеній Салтан зараз розповість про його тему. Євгене? Дякую, Галина. Від учора в Україні, а у 10 областях, в тому числі в Одеській, ввели воєнний стан. Це відповідь на агресію Російської Федерації у Чорному морі. Що зміниться за 30 днів воєнного стану у житті українців, ми сьогодні детально розберемо протягом 3 годин. У нашій студії будуть депутати, політологи, військові фахівці. Також ми запросили батька військовополоненого моряка. Усе це ми розберемо у головному ток-шоу «Півдні країни. Прожектор». Починаючи з 18:30 до ефіру зможуть долучитися і наші глядачі. У нас будуть відкриті лінії для телефонних дзвінків. Тому обіцяємо, буде цікаво. І ви, безумовно, шановні глядачі, почуєте багато важливої інформації, отримаєте відповіді на ті питання, яких, безумовно, назбиралося дуже багато. Отож, воєнний стан, що зміниться у житті українців, говоримо у ток-шоу «Прожектор» вже за 20 хвилин. Галина. Дякую, Євгене. Отже, дочекайтесь. Ток-шоу «Прожектор» на 7 каналі відразу після випуску новин.
Керівник адміністрації морських портів України сподівається, що політичні моменти в Україні не завадять подальшій співпраці з інвесторами. За його словами, суспільними зусиллями вже завершили реконструкцію фасаду морвокзалу. Наразі триває ремонт 4-го причалу в порту Маріуполя. А в Миколаєві реалізовують одразу декілька проєктів. Серед них будівництво 8-го причалу та збільшення пропускної здатності станції «Миколаїв-Вантажний». Порт Інвестфорум 2019, предварительно по датам 30-го, тоже 31 мая, и параллельно как бы с выставкой. И надеемся, что это мероприятие будет ежегодное, несмотря на те там, политические моменты, которые сегодня присутствуют как бы в Украине, инвесторы также будут активно участвовать в этих мероприятиях. Одеський табір «Вікторіям» передали військовим. Так вирішив виконком. Після закінчення воєнного стану приміщення знову перейдуть місту. Вони по закону о воєнному положенні мають право зайняти будь-яке приміщення. Ну, вибрали це, тому що воно найбільш пригодно для експлуатування. Було багато варіантів. На самом деле воєнні мають право зайняти будь-яке приміщення, яке знаходиться в місті, в області. Це їх право. Активісту пробили голови під час протестів на Гагарінському плато. Там пройшла чергова хвиля обурення діями будівельної компанії «Будова». Сутичка сталася після того, як місцеві вкотре перекрили проїзд техніці, чим планували саботувати роботи. Тоді з будмайданчика вибігло декілька десятків невідомих. Вгамувати конфлікт на плато змогли лише співробітники поліції. Більше про це у нашому сюжеті. Одесити з Гагарінського плато вже декілька місяців борються з незаконним, на їхню думку, будівництвом компанії «Будова». Нещодавно вони почали перекривати в'їзд на майданчик вантажівкам, аби зупинити роботи. Приводом для сьогоднішньої акції стала активізація робіт. Сьогодні зо три десятки невідомих вибігли з будмайданчика «Будови» і атакували пікетувальників. Почалися сутички, але до цього ми бачили, я особисто бачив зброю представників, так би мовити, тітушок. Це були помпові рушниці. Я звернувся до поліції, аби вони перевірили. Вони вибігли з дубинками ось тітушки і почалася мінімальна сутичка. Тітушки відступили, підійшов спецпідрозділ поліції, на який теж напали тітушки через паркан, почали розпиляти газ, кидати камні. Нагадаю, на початку серпня мешканці Гагарінського плато вже перекривали Генуейську. Тоді вони домагалися покарання для тих, хто незаконно спиляв близько 300 дерев, серед яких червонокнижні блакитні ялини. Це був плівок одеситам. Ми сьогодні, як одесити, вийшли, перекрили вулицю. Це тільки, можна сказати, дзвоночок маленький. Даємо зрозуміти, що ми не безразличні, ми готові діяти. Наші требування прості. Найти тих, хто це зробив, виявити заказчика і привлечь до уголовної відповідальності. Тамувати сутички на Гагарінському плато вдалося лише співробітникам поліції. Учасників конфлікту доставили у райвідділок. Зараз в райвідділку знаходяться представники саме компанії «Будова». За їх словами, затримали їхніх працівників. А затримали тільки тітушок, близько 19 осіб. В результаті події одна з цивільних осіб була травмована та доставлена до медичного закладу міста Одеси. Завдяки оперативному втручанню поліції конфлікт було локалізовано та не допущено подальшої його ескалації. В результаті було затримано 19 нападників, яких доставлено до Приморського відділу поліції. Попередньо їх дії кваліфікуються за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Наразі правоохоронці встановлюють всіх причетних до сутички осіб. Олександр Тарасенко, Яна Туренко та Олексій Філіпов, 7 канал. Міноборони виграло спір про користування земельною ділянкою на аеродромі «Шкільний». Відтепер фірма-забудовник зобов'язана не чинити перешкод військовим та усунути допущені порушення. Зобов'язати товариство з межної відповідальності «Югтранстермінал» реквізити, усунути перешкоди у користуванні земельною ділянкою військової частини А3571 загальної площі 1669 квадратних метрів шляхом демонтажу самовільно встановленого металевого паркану та повернення встановлення паркану, який був
незаконно знесений. Судовий збір в розмірі 1600 гривень стягнути з товариства з обмеженою відповідальністю «Югтрансттермінал» на користь військової частини А-3571. Нагадаю, 29 жовтня минулого року група осіб знесла паркан на території аеродрому «Шкільний». На землях військових розпочали будувати торговельно-розважальний центр. На думку представників Міноборони України, нарешті суд відновив справедливість і припинив свавілля. Ми дуже вдячні суду, що суд дослідив, розібрався в цій ситуації і поновив права військових частин, а саме військової частини, діючої військової частини, яка обслуговує аеродром «Шкільний», і задовольнив позовні вимоги шляхом зобов'язання товариства «Югтрансттермінал» поновити права військової частини в користуванні земельною ділянкою, яку вони фактично незаконно захопили шляхом перенесення паркану. Зараз товариство «Югтрансттермінал» може оскаржити рішення суду першої інстанції. Однак, чи скористується фірма-забудовник своїм процесуальним правом, наразі невідомо. П'ять постраждалих – струс мозку, забій та зірваний радіоефір. Очевидець вчорашнього нападу на кандидата у президенти Анатолія Гриценка та водночас довірена особа політика розповів подробиці події. Возле терминала 42 мы приехали на эфир на радио «Шарк», где потом еще должна была быть встреча с волонтерами. И на нас нам преградили путь неизвестные, прямо уже возле самого входа. Начали там нецензурно выражаться, не дали нам пройти вовнутрь и попытались бросить нас яйца. Інцидент зафіксували камери відеоспостереження. На записі – бійка чоловіків. Деякі приховують обличчя, а є й момент, коли один з них розпилює газовий балончик. На сайті поліції Одеської області повідомляють про відкрите кримінальне провадження за фактом хуліганства. Учасників подій ще встановлюють. А я зазначу, в мережі повідомляють, що на Анатолія Гриценка напали близько 30 молодиків. За словами Павла Ленця, їх було близько 20. Разные есть оценки. Когда я там был, было человек 15-20. Говорят, что потом еще чуть-чуть больше их добавилось. У нескольких волонтеров есть ушибы головы, сотрясение мозга. У одного волонтера ушиб руки и, возможно, перелом, еще неизвестно. Мы обратились в полицию, все написали заявление. І вартість проїзду в електротранспорті підвищилася майже удвічі. Вже післязавтра одеситам за поїздку у трамваї чи тролейбусі доведеться викласти вже не 3, а 5 гривень. Щоправда, підвищення цін стосується тільки разових поїздок. Для містян, які звикли купувати постійні квитки, вартість залишиться незмінною – 3 гривні. Крім того, пільгові категорії громадян зможуть їздити у електротранспорті безкоштовно. Останній раз тарифи встановили з 1 жовтня 2016 року, але з того періоду основні складові собівартості зізнали значних змін. Заробітна плата зросла в 2,6 рази. Наступний слайд, будь ласка. 2,6 рази. Вартість електроенергії зросла в 2 рази. Інфляція за період склала майже 30%. Нові школи відкриють в Одеській області. Про це голова облдержадміністрації Максим Степанов повідомив під час Ради регіонального розвитку. Окрім цього, відкриють декілька десятків спортивних міні-майданчиків. У планах на наступні 3 роки 108 об'єктів різного типу. Починаючи від міні-футбольних полів і завершуючи 3 повноцінними палацами спорту в Одесі, Ізмаїлі і Балті. Вже відкрили 3 нові школи – в Одесі, Маяках та Ново-Єлизаветівці. Всього працює 35 опорних шкіл, хоча на початку 2017-го їх було 2. Експеримент в Одеському навчальному закладі. Єдиний в Україні муніципальний будинок ремесел та щотижневі майстер-класи нових професій. Чого навчаються, як проводять час та про що мріють діти з інвалідністю в Одеській спеціальній школі номер 75, дізнавалась Надія Бондаренко. У двоповерховому шкільному закладі навчаються 176 дітей. Більшість має свої фізичні вади та особливості, а ще неабияку цікавість до знань та любов до праці. Ми зараз знаходимося на 2-му етапі експерименту.
У нас в школі створений муніципальний будинок ремесел. Він є єдиний на Україні. І щотижня у нас проходять майстер-класи. Ви просто сьогодні присутні на одному із них, де задіяні люди, які також зацікавлені працевлаштуванні людей міста. А взагалі в нас це якби повсякденна робота. Програма навчання спрямована на подальше працевлаштування та самостійне соціально-активне життя учнів. Хлопці у закладі отримують знання за фахом столярної, картонажно-палітурної, взуттєвої справи та молодшого обслуговуючого персоналу. Роботи з тутором може хто угодно абсолютно. Головне, щоб було бажання і можливість. Будемо вирізати небольші простенькі фігурки із фанери. Тобто, що дасть можливість ребятам самим даже попробувати. Станок абсолютно безпечний, пілки надіжні. Щоб піла, от сюди пальчик не попадав в зону піли. Понятно, так? Включаємо. Спочатку включаємо, потім подводимо. Поїхали? Поїхали. Давай, поїхали. Я випілю сердечко з станка. Пиль. Ну, щоб пилю там те всякі. Я вже давно так пилю. Я вже на нього так хорошо навчився. Я зробив таку сердечку. Вона мені дуже понравилась. Я сам хотів сверлив і щеклив її. Я подарив либо мамі, либо бабусі, я не знаю кому подарити. Я акуратно не поранився. Я хорошо работав. Я пилив і клеїв сердечки, вирізав ножницями і клеїв сердечки. И я сделал вот такую сердечку, большую и маленькую ноты. И мне понравилось, как работать с этой машинкой. И она очень классная, у меня получилось так классно сделать. Дівчаток навчають вишивати, шити, виготовляти вироби з картону та паперу та багато іншого. Награда, а потом, когда все пришлют, надо сначала будет наградить, что самый первый сделал. Обязательно. Мы выполняем несложные работы, ровные строчки, мелкие детали, работаем с различными тканями и даже иногда изготавливаем мелкие детали. В первой группе у нас был парень-инвалид, ему было сложно передвигаться, но он научился шить и остался на фабрике Грегори Арбер. Окрім навчання новим професіям у закладі, культивують любов та повагу до всього, що оточує. Наприклад, ось цю дивовижну ялинкову прикрасу, яку подарували сьомому каналу, діти зробили власноруч із старих гілок платанів. Надія Бондаренко, Євген Ічменцев, сьомий канал. Театральна постанова у бібліотеці. Вперше в Одеській національній науковій бібліотеці ставлять спектакль «Променад. Діалоги». Проєкт відбудеться завдяки підтримці Українського культурного фонду. Основной смысл спектакля, безусловно, это найти возможность и место для себя в большом шумном мире, место тишины и молчания для того, чтобы попытаться встретиться с собой. Конкретно в моей сцене это момент флешбека, момент, когда он понимает, что «а если бы я выбрал не тот путь, которым я пошел, а вот тот, который мне хотелось тогда, а не тот, который мне насоветовали. Если бы я выбрал путь сердца, каким бы я тогда был? Что бы со мной тогда произошло?» Вот момент флешбека, он как бы в этой сцене и проявлен. Творча команда готувала проект майже рік. Особливість спектаклю в тому, що музику та діалоги глядачі можуть почути лише за допомогою навушників, які роздаватимуть на вході. У приміщенні зберігатимуть повну тишу. Переді мною все моє життя, інколи нікчемне, інколи позитивне, інколи щось добре робить для людей. Але в даному випадку дітей він не має, дружину загубив, якісь незрозумілі зв'язки, суєта, маєта. Эти стены впервые видят такое безобразие, которое происходит в этих стенах. Огромный интерес со стороны наших читателей, которые видят в тишине, как проходят репетиции.
Прем'єра відбудеться у Києві та в Одесі. В нашому місті спектакль пройде 30 листопада, 1 та 2 грудня. І поки це вся інформація, більше новин дивіться вже в наступному випуску о 20-й годині. Не пропустіть. Побачимось.